Чудова погода дала змогу провести щорічну спартакіаду «Юний спартаківець». Це відкриті обласні змагання з веслування на байдарках і каное, які організовують представники фізично-спортивного товариства «Спартак». Цього року участь у змаганнях взяли майже 100 гребців, які змагались на дистанціях 500 та 200 метрів. В цьому році задіяні діти 2003-2004 року та на молодша група 2005-2006 роки народження. Призери та переможці будуть нагороджені грамотами та медалями, а чемпіони за сумою двох дистанцій будуть нагороджені медалями. Призи, медалі та подарунки переможцям підготували представники громадської організації «Громадський актив України», які підтримують розвиток спорту в області. А переможці вже невдовзі поїдуть захищати честь області на всеукраїнських змаганнях. Підтримуємо ми їх в процесі і в учебному, і в соревновательному процесі, і на первенство області, і на первенство України. От сьогодні будемо проводити соревнування. Значить, «Громадський актив України» забезпечив грамотами, медалями. Судей обеспечил. Через 20 дней едут на первенство Украины 8 человек. Все обеспечение проводит «Громадский актив Украины». 8 детей – это питание, дорога, размещение, участие в соревнованиях. Для молодих спортсменів немає нічого кращого, ніж чудова тренувальна база поруч із домом. Наступному році, можливо, ці змагання вже не відбудуться. Планується реконструкція узбережжя і дітлахи залишаться без тренувальної бази. Якщо її уберуть, то дітям не де буде займатися, і вони будуть цілком на вулиці самі собі предоставлені. І що вони будуть робити? Під воротами курити, колотися – це не діло. Треба, щоб база була і вона щоб розвивалася, щоб діти займалися. Це корисно. Діти займаються безкоштовно, що дає змогу дітей завлікти, приурочити до цього виду спорту веслування і відірвати їх відірвати від комп'ютерних ігор та відірвати, як кажуть, з вулиць. Окрім тренувальної бази, можливо, зруйнують і рекреаційний банний комплекс, який всі спортсмени області відвідують безкоштовно. Це своєрідна віддушина у напружені часи підготовки до змагань. Не тільки після тренувань, а й во время тренувального процесу ми раз в неділю, два рази регулярно ходимо в баню, паримося зі всіми спортсменами. Не тільки дзюдо, самбо, а й інші види спорту сюди приходять, користуються безплатними услугами. То есть, ну, очень выручает. Все здесь восстанавливают здоровье и бесплатно. Я утверждаю еще раз, что это все восстановительные центры бесплатно. Для того здесь этот комплекс и создан, чтобы поддерживать спорт в Чернівецькій області по всем видам спорта и чтобы выросло у нас здоровое и крепкое поколение. Поки дітлахи змагаються у швидкості та вміннях, батьки та тренери б'ються за майбутнє тренувальної бази.